Страх, невизначеність, тривога, безсоння, перепади настрою, як наслідок, панічні атаки, фобії, стрес, депресія та інші розлади психоемоційного стану наразі виявляються чи не у кожної людини. Усе через війну в Україні та жахіття агресії. Люди по-різному справляються з таким навантаженням негативу на психіку. Більше на здоров'я, якась така слабость, якусь таке неміч така, але щоб сміятися або ще щось такого не було, таких зовсім вже не було, не дозволяємо собі таких розкоші зовсім погано. Стараємося якось боротися з цим і в основному на природу виїжджаємо, з дітками більше, менше новості дивитися і таким чином. А так спочатку було дуже важко. Переживаю, таблетки одні. Отак і стреси знімаються. Треба знайти собі роботу таку, яку підходить десь, їздити по Закарпаттю, наслаждатися. І так все. Нормально, справляюся всім. З гарним самопочуттям. Саме головне, як себе людина настроїть, свій настрій, емоції свої, як себе буде контролювати. Від цього залежить внутрішнє твоє самопочуття. Цей нелегкий час дуже добре спілкуватися зі своєю родиною, тримати тісний зв'язок із нею і бути на позитиві. Саме головне, дуже люблю малювати картину по номерам. Дуже мені подобається, дуже мене заспокоює і взагалі самопочуття мені покращує. Людина дуже спокійна. Я живу по китайській логіці. Не хвилюйтесь, бо нічого не сталося, якщо вже сталося, чого хвилюватися. Тому треба бути, не хвилюватися і не передавати паніку постороннім, окружаючим, особливо рідним, щоб вони були спокійні. Якщо є можливість, рибалка, да. Рибалка, я після поранень, але рибалку це дуже успокоює. Як кажуть, Господь рибалку за день не вважає життя. Чим більше на рибалці, тим більше проживати. Звернулись би ви до психолога чи психотерапевта? Ніколи в житті. Ні, це американці придумали. Найкращий психолог – це хороший товариш, хороша закуска і водка. Усе залежить від емоційного сприйняття подій, ситуації, людей тощо, кажуть фахівці. Наскільки може людина в даних обставинах відчути задоволення від життя – це основний маркер рівня психоемоційного здоров'я. Життя є не те, що ми пам'ятаємо, як казав один з великих вчених, а життя – те, як ми це сприймаємо. І в час війни дуже важливе сприйняття того, що є навколо нас. Тому що від нашого сприйняття, в принципі, відіграє роль, як ми на це реагуємо. Як ми хочемо жити чи не хочемо жити, боїмося чи не боїмося, любимо, ненавидимо, будемо здорові чи будемо хворіти. Між духовним і фізичним здоров'ям прямий зв'язок, а сила психосоматики дуже вагома, каже Михайло Орос. Тому радить дбати про психоемоційний стан. Найперше – відпочивати, робити паузи, адже якщо постійно бути на межі – це шлях до хвороб. А от висвітлювати своє дозвілля у соцмережах якраз некоректно, вважає психотерапевт. Сама ефективна боротьба з ворогом – це високопрофесійне виконання своїх обов'язків. А якщо для цього треба відпочинок, то цей відпочинок має бути. Як для інженерів, які будують ракети, як для солдат, які на передовій має бути ротація. Якщо ми ув'язуємося в довгий військовий конфлікт, на жаль, поки що воно виглядає так. Я проти того фейсбукове постити оце, що от ми тут відпочиваємо. Ви відпочиваєте, це ваше право. Хтось в цей момент воює. Тут дуже важливо, що у суспільстві є спільна мета. Ми повинні зупинити навалу орків. Для цього кожен на своєму місці має високопрофесійно відпрацювати. Хтось заробити гроші, хтось полікувати, хтось взяти інтерв'ю, а хтось прекрасно воювати і максимально знищувати. Для цього всього треба все-таки правильне зміння фаз напруження і розслаблення. Для будь-якої боротьби з емоційним виснаженням найкращий інструмент – задоволення, акцентує Михайло Орос. Жити тепер в Україні важко. Але якщо є для чого або для кого жити, не грає ролі як. Тоді ти можеш це задоволення отримати сьогодні. В кожного задоволення буває різне. Нема задоволень одинакових для всіх. І коли я працюю з пацієнтами, то я часто говорю, наше завдання з вами – знайти
Як ви можете отримувати це задоволення? Якщо ми це знайшли і ви зможете це реалізувати, у вас не буде психосоматичних проблем, психоемоційних розладів. Якщо я це не зможу знайти, і ви не зможете реалізувати, будь-які ліки можуть допомогти вам тільки тимчасово. І тут ліки як рятівний круг, а людині треба навчитися плавати у морі емоцій. Спочатку страшно, а потім кайф. Якщо відчуваєте, що самотужки не справляєтеся, коли розлади психоемоційного стану заважають жити вам і оточенню, це дзвіночок звернутися до фахівця. Бережіть здоров'я!